Літо – пора не лише відпусток, а й жнив для домушників. Чи не щодня поліцейські реєструють факти пограбувань квартир, поки господарі у відпустці. Саме на цей період, кажуть правоохоронці, і припадає найбільша кількість викликів через пограбування помешкань. Переважно страждають столичні жителі. Тут лише за липень обчистили понад 1000 квартир. Власниця однієї з них тепер знає, що може врятувати нажите – сигналізація. Сигналізації тоді ще не було, і нікого вдома не було, зайшли злодії, просто все вивернули, все перерили. Поліції запевняють, якщо квартира на сигналізації і заведена на центральний пульт охорони, у разі тривоги знадобиться не більше 5 хвилин для того, аби оперативна група приїхала на місце виклику. Вияснюємо причину спрацювання сигналізації, також оглядаємо повністю всю площадку, горище. Місця проникнення можливих. 5 тисяч гривень плюс 200 гривень місячна абонплата. Стільки обійдеться сигналізація. Збитки ж, які несуть жертви грабіжників, десятки, а й до сотні разів більші. Сюди входить вартість приладу, вартість датчиків, а також пуску налагодження роботи. Ну, монтажні і налагодження роботи. Також фахівці радять, окрім сигналізації, встановлювати броньовані двері, замки, грати на вікнах та балконах. Олена Гук, новини, телеканал «Віта».